терабайти наукової літератури та бази даних із законодавством Європейського Союзу. Віднині дізнатись більше про політику ЄС можна у спеціальному інформаційному центрі. Цей центр має на меті допомагати, перш за все, студентам в їх наукових роботах писати бакалаврські чи магістерські роботи про європейські теми. Бо Україна має стати частиною зони вільної торгівлі з ЄС, то у всіх сферах повинно тут в Україні бути європейське законодавство. Центр буде отримувати диски з останніми оновленнями законодавчої бази Європейського Союзу. Нині таких центрів представництва ЄС є понад 20 по всій країні. У Хмельницькому його відкрили в книгозбірні університету управління та права. У нас є міжнародна спеціалізація, ми готуємо студентів-міжнародників, і їм конче не вистачає літератури, і матеріалу, і доступу до першоджерел. Також в університеті розповідають, тут тісно співпрацюють із школами, тож обіцяють, тепер проводитимуть ще більше відкритих лекцій для молоді з права в країнах ЄС. Плюс у нас є тісна співпраця з органами державної влади, ми готові навчати, сприяти державним службовцям опановувати матеріал в сфері Європейського Союзу. Доступ до баз даних Європейського Союзу зможуть отримати усі охочі. Для цього потрібно стати читачем університетської бібліотеки та приходити до інформаційного центру у будь-який зручний час.